19 березня у Вищій духовній семінарії Святого Йосифа у Львові-Брюховичах об 11-й годині відбулося урочисте вшанування покровителя семінарії, яку очолив єпископ Едвард Кава. Відпустова свята меса об'єднала у спільній молитві семінаристів разом із вихователями, а також волонтерів, які працюють у гуманітарному штабі, і працівників та гостей паломницького дому благословенного Якова Стрепа зі сходу України, які втратили свої домівки під час війни і тепер тимчасово проживають у паломницькому домі. Повіщати про твою вірність. Дорогі брати і сестри, ця урочистість святого Йосифа, обручника Пресвятої Діви Марії, для нас сьогодні, в даний час, має дуже велике значення, тому що ми можемо за заступництвом Йосифа для себе призивати Божого провидіння, насамперед призивати дару миру, якого нам сьогодні бракує, який був нам забраний. Брати і сестри, хочу, щоб ми сьогодні подивилися на те все, що відбувається не людськими очима, тому що людськими очима ми можемо війти тільки в відчай, в розпач і не бачити виходу, але щоб ми подивилися на те все, що відбувається очима віри. І це є важливе, щоб мати зараз віру. Те, що відбувається, брати і сестри, це не тільки вторгнення ворожої сили, військ, які нищать, вбивають дітей, гвалтують жінок, які руйнують міста, лікарні, дитячі садочки, які, можна сказати, зруйнували і доторкнули кожного, зокрема, когось більше, когось менше, але всі ми є доторкнуті тим злом, яке відбувається. Але це також є велика духовна війна. І про неї треба теж говорити. Ця війна відбувається сьогодні і дотикає кожного, зокрема. І тепер немає значення, чи хтось є католиком, чи греко-католиком, чи хтось є православним, чи хтось протестантом, чи хтось може не утотожнює себе з якоюсь конкретною спільнотою, ця війна духовна дотикає кожного зокрема. І щоб добре зрозуміти, нам варто собі усвідомити, що те, що ми чули в Євангелії від Матея,
про історію народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Тобто Бог промовляє через ангела до Йосифа вночі. Ніч має дуже велике значення. Якщо подивимося на цю духовну війну з перспективи нашої, подивіться, коли почалась війна? 24 лютого вночі, в темряві. Подивіться на статистику обстрілів тих тривог, які ми постійно чуємо. Коли найчастіше вони звучать? Коли відбуваються обстріли, бомбардування? Вночі. Саме тоді, коли є темнота. Це показує нам, брати і сестри, що це не тільки людська дія, чи людська ненависть, чи чиясь там жадоба, знаємо, про кого йдеться, тільки за цим всім стоїть також і дуже конкретна дія сатани. Саме він діє в темряві, саме він діє зненацька, саме він атакує нас тоді, коли ми найменш цього сподіваємося. Святий Петро в своєму посланні першому пише дуже конкретно: «Диявол, як лев рикаючий, шукає кого пожерти». І він діє. І нам треба бути свідомими того, що ми всі можемо бути атаковані злим духом, який сьогодні насамперед хоче знищити наше духовне життя, нашу святість. І тут важливо, щоб ми зрозуміли, як ми можемо сьогодні захищатися, чи яку правильну нам прийняти поведінку так, щоб ми насправді могли бути знаряддям Божим, знаряддям миру, бути людьми Божими, бо ми всі є людьми Божими. Ми створені на образ і подобу Бога. Кожен з нас має в собі обличчя Боже, має в собі це духовне життя. Може, не завжди ми про нього дбали, але тепер є найбільш відповідний момент, щоб його оточити особливою увагою і опікою. Перше, що нам Бог показує сьогодні, що Йосиф був людиною праведною. Брати і сестри, ці події, які ми зараз переживаємо, вони нам покажуть справжнє обличчя, хто ким є. Зараз видно, хто ким є. Хто багато говорив перед війною, а перший виїхав з нашої країни, маю на увазі тих політиків, які там постійно кричали, багато критикували. Вони перші ще тиждень-два перед бойовими діями покинули своїми приватними літаками. Десь там зараз на пляжах гріються і мають нас далеко-далеко, напевно, про нас не думають. Напевно, сьогодні видно, хто як служить, хто як приймає, хто як сьогодні заангажований в те, щоб рятувати людське життя. І бачимо, що весь тягар сьогодні лежить на простих, звичайних людях. На цих же солдатах, на цих звичайних людях, які працюють в лікарнях, які працюють на кухнях, які приймають, які стараються кожному допомогти, донести, довести їжу, ліки там, де сьогодні їх бракує. Це прості, звичайні люди, які не мають ані матеріальних, ані великих можливостей, але вони є сьогодні знаряддям в руках Божих. Святу Церкву, щоб зміцнена заступництвом та прикладом життя святого Йосифа провадила усі народи до спасіння. Тебе просимо. На завершення святої меси відбулася молитва «Посвячення семінарії під опіку святого Йосифа» та процесія семінарійними алеями із фігурою святого Йосифа. Процесія пройшла біля будинку, де живуть семінаристи, і де рік тому була освячена статуя їхнього святого покровителя. На завершення молитовної частини цієї урочистості усі присутні відспівали подячний гімн «Те Деум». Oh,
Пам'ятай про нас, святий з нас.